Доброго вечора всім, хто вирішив разом із нами підбити інформаційний підсумок четверга, 26 липня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Підозрюваний у скоєнні ДТП з двома загиблими Роман Миколаїв залишиться під вартою до 15 вересня. Суд не задовольнив його апеляцію. Як містяни ставляться до нетверезих водіїв, перевіряли патрульні та водії з Асоціації автовласників Хмельниччини. Вони провели соціальний експеримент. Чи здорожчає проїзд у громадському транспорті обласного центру, вирішуватимуть перевізники та пасажири. В Хмельницькому відбудеться громадські слухання з цього питання. Апеляційну скаргу екс-директора Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва не задовольнили. Відповідне рішення сьогодні ухвалив апеляційний суд області. Роман Миколаїв оскаржував рішення Хмельницького міськрайонного суду від 20 липня, яким йому продовжили строк тримання під вартою. Його захисник Максим Шевчишин під час розгляду апеляції наполягав на домашньому арешті для підзахисного або на можливості внести заставу. Про перебіг судового засідання – далі в сюжеті. Чотирнадцята 20. Судова зала апеляційного суду Хмельницької області. Із запізненням на 20 хвилин колегія суддів розпочала розгляд апеляційної скарги екс-директора Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва. Його захисник Максим Шевчишин просить суд долучити до матеріалів справи характеристики, які надали екс-посадовцю. Характеристику від громадської ради, створеної при департаменті освіти Хмельницької міської ради. Окрім того, хочемо долучити характеристику Хмельницької міської ради з приводу Миколаєва, а саме того, що він характеризується, яким чином і інші відомості. Та просить суд обрати більш м'який запобіжний захід колишньому чиновнику. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, домашнього арешту, особистої поруки або тримання під вартою з визначенням розміром застави в розумних межах. Також захисник Романа Миколаєва надає суду заяви людей, які хочуть взяти підозрюваного у скоєнні ДТП на поруки. Серед них знайомий екс-посадовця Андрій Попик. Я як людина, яка знав Романа Миколаєва, як знав його з хорошої сторони, я теж написав, як і багато інших відомих в місті осіб, волонтерів, керівників волонтерських організацій, які знали його з позитивної точки зору, написали заяви про готовність взяти його на поруки. Прокурор обласної прокуратури Віктор Арсенюк не погоджується із захисником Романа Миколаєва. Не погоджуємося в зв'язку з тим, що ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, вони продовжують мати місце. Підозрюваний не може ухилятися від слідства та суду, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, а також впливати на потерпілих, свідків, експертів в даному кримінальному провадженні. Сам Роман Миколаїв свою провину визнає. Те, що саме він був за кермом автівки, підтвердив. Та каже, у разі зміни запобіжного заходу на свідків впливати не буде, як і не буде переховуватись від слідства. Навіть коли я виконував свої службові обов'язки і міг чинити якісь тиск адміністративний, не маю права було це робити. Це просто виключено апріорі, оскільки я не так вихований і не так вирос на життя. Я не розумію, яким чином я перешкоджаю, чим я допомагаю слідству. Можливо, мені теж треба написати листи в ті органи, які здійснюють експертизи, щоб пришвидшити. Я готовий їх написати. Яким іншим чином я можу допомогти слідству? Заслухавши усі сторони судового засідання, колегія суддів йде до нарадчої кімнати. Через 15 хвилин судді повертаються з рішенням. Колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду 20 липня 2018 року про задоволене клопотання слідчого ОВСС СУ ГОНП Хмельницької області Івасюка про продовження строку тримання під вартою відносно Миколаєва Романа Дмитровича залишити без зміни апеляційну скаргу адвоката Шевчишина без задоволення. Ухвала набирає законну силу негайно після її винесення, є остаточною і оскарження касаційного порядку не підлягає. Роман Миколаїв перебуватиме під вартою до 15 вересня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Дорожня транспортна пригода за участю Романа Миколаєва сталася в ніч проти 30 травня. Тоді легковик «Нісан», яким керував екс-посадовець, врізався у лісовоз. У салоні автівки перебувало семеро людей. Двоє з них загинули, п'ятеро травмувалися. Експертиза показала, що Роман Миколаїв був за кермом нетверезим. У його крові виявили 0,6 проміли алкоголю за норми 0,2. Підозрюваному висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
Соціальний експеримент провели в обласному центрі патрульні разом із представниками громадської організації «Асоціація автовласників Хмельниччини». Перевіряли, як містяни реагують на нетверезих водіїв. Тетяна Присикар далі. З точки зору, випив навіть пляшку пива, ти вже нетверезий водій. Це Сергій Рудковський, представник громадської організації «Асоціація автовласників Хмельниччини». Нині він у ролі актора. За легендою, чоловік на підпитку із пляшкою у руці намагається сісти за кермо. Ніхто не підійшов до мене і навіть не сказав, не сідай за кермо, воно тобі не потрібно. Коли підходив і я просив, щоб мене довезли на моєму автомобілі, люди говорили в основному, що в них просто немає зараз часу. Патрульні разом із представниками громадської організації експеримент проводили у різних районах Хмельницького. Біля супермаркету у мікрорайоні виставка з усіх перехожих, які на момент проведення експерименту були поряд, поліцейських викликав один. Свого прізвища чоловік назвати не захотів. Я вийшов з магазину, побачив. Спочатку дуже довго заводився, щось рушав, крутився, а потім вийшов з пляшкою пива, ще глоточок взяв. Ти зразу позвонив. Прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк каже, за допомогою хмельничан, які повідомляють про такі випадки поліцейських, цьогоріч зупинили близько 260 нетверезих кермувальників. З початку року на території міста Хмельницького було зафіксовано понад 650 випадків керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Це досить велика кількість водіїв, які наражають на небезпеку не тільки себе, а й інших учасників дорожнього руху. Майже 40% таких водіїв нам допомогли встановити самі свідомі громадяни, які інформували на службу 102. Тетяна Присикар, новини, Поділля-Центр. На вулиці Соборній у Хмельницькому на два дні обмежили рух транспорту. Там ремонтують дорогу. Ось так виглядала вулиця Соборна сьогодні о 13-й. На відрізку дороги від Подільської до Героїв Майдану робітники фірми-підрядника здійснюють ямковий ремонт. Водії об'їжджали перекриту Соборну іншими вулицями, зокрема Кам'янецькою та Грушевського. Через це у центральній частині міста утворилися затори. За словами начальника відділу ремонту вулично-дорожньої мережі управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Світлани Надаховської, поточний ремонт покриття на Соборній триває упродовж 2 тижнів. Протяжність ремонтної ділянки 470 метрів. Площа виконання робіт 5199 метрів квадратних. На цей обсяг робіт передбачені кошти 1 994 899 гривень. Підрядником у нас виступає шляхово-будівельне управління 56. Обсяги робіт, які передбачені планом робіт виконати на даній ділянці роботи, це суцільне перелаштування покриття асфальтобетонної сумеші асфальтоукладником, виправлення бортів із виконанням пониження на пішохідних переходах для руху для маломобільних груп населення, вирівнювання плит з люками, демонтаж і монтаж в кількості 33 штук і дощоприймальних щиток. За словами Світлани Надаховської, після ремонту проїжджої частини підрядник візьметься за тротуари. Рух транспорту на Соборній відновлять у суботу. Завтра хмельничани обговорюватимуть підвищення вартості проїзду в громадському транспорті. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Громадські слухання відбудуться о 17-й годині в міському будинку культури. Нагадаю, згідно з проєктом рішення, який оприлюднили на сайті міської ради, проїзд в автобусах та маршрутних таксі Хмельницького здорожчує до 5 гривень, у тролейбусах – до 3. Також, за словами Андрія Бондаренка, з осені в обласному центрі планують запровадити електронний квиток для пасажирів. Хто його не матиме, за проїзд платитиме на гривню більше. Що далі вигадали мої колеги, дивіться у випуску. Вікно життя відкрили в Кам'янець-Подільському перинатальному центрі. Тут матері можуть анонімно залишити своє немовля. Одну фразу «Як тобі не соромно» психологи радять замінити 10-ма, щоб не травмувати психіку дитини. Романтичну комедію «Пазл» покажуть завтра хмельничанам просто неба і безкоштовно. Вікно життя відкрили сьогодні у Кам'янець-Подільському міському перинатальному центрі. Це спеціальний бокс, де мати може анонімно залишити свою новонароджену дитину. За словами головного лікаря перинатального центру Олександра Гурського, його облаштування коштувало 13 тисяч гривень. Частину грошей виділили з міського бюджету, частину дали спонсори.
На цьому відео ви бачили, як саме виглядає вікно життя. Бокс, розташований у приміщенні приймального відділення перинатального центру. Відкривається вікно із внутрішнього боку і ззовні. Лоточок, так? Там є одіяльце, там є пеленочка. Вона ложить туди дитину, накриває її, закриває це віконце, нажимає на дзвінок і може піти. Буквально до хвилини часу медичні працівники з внутрішньої сторони відкривають ці дверці і забирають все немовля. Робляться аналізи, дитина обстежується, оглядається. І далі відбувається все по протоколу, займаються цим служби відповідні. Ми маємо право тримати цю дитину в стаціонарі до 2 місяців. Там є спеціальне ліжечко. За словами Олександра Гурського, таке вікно життя в Кам'янці-Подільському єдине. Згідно з розпорядженням обласного департаменту охорони здоров'я, такі бокси повинні бути при кожному пологовому стаціонарі, який працює на території Хмельниччини. Як підвищити самооцінку дитини, сьогодні хмельничанам просто неба розповідала психолог Антоніна Віговська. Вона радила батькам, які слова казати замість фрази «Як тобі не соромно». Безкоштовну консультацію психолог міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді Антоніна Віговська влаштовує 2 рази на тиждень. Місце зустрічі – Хмельницький сквер імені Тараса Шевченка. Тетяна Ворожцова далі. Психолог Антоніна Віговська розпочинає безкоштовну консультацію у сквері імені Шевченка о 12-й годині. Цього разу радитиме батькам, якими словами замінити фразу «Як тобі не соромно». Якщо дитина часто чує фразу «Як тобі не соромно», коли вона почувається присоромленою, коли вона почувається винною, у неї формується відповідно занижена самооцінка. Легше всього нав'язати комусь відчуття провини, а набагато складніше спробувати підтримати, розрадити і показати нові способи взаємодії з дитиною. Хмельничанка Віра Біла – мама 2 доньок. Старший – 10 років, молодший – 7. В поривах інколи емоцій, воно не завжди вдається так. І ця фраза проскакує, звісно, проскакує нерідко. Але дуже добре, що є такі нагадування про те, що варто зупинитися, варто цю фразу замінити. Це дуже, дуже добре. Я, чесно, над тим не дуже задумувалась. Воно не виглядало мені так якось дуже образливо. Скажімо так, є фрази, напевно, набагато жорстокіші. Замість фрази «Як тобі не соромно» психолог Антоніна Віговська пропонує батькам казати 10 інших. Наприклад, розкажи, що сталося, давай ми з тобою домовимося, зупинись, будь ласка. Подружжя Мазурів з Хмельницького кажуть, саме так і спілкуються зі своїми дітьми. Може, обсудимо якусь там проблему, якусь, ну так, ми рідко вживаємо. Як тобі не соромно, краще відійти і поговорити з дитиною, щоб ніхто не звернув увагу на це. Сказати нічого страшного, ми якось це обсудимо і все буде гаразд. На консультацію до психолога Антоніни Віговської випадково потрапив Джесі Моринг із 7-річним сином Меттю. Вони із Сполучених Штатів Америки. Сьогодні прогулювалися у сквері. Children are smart. Діти розумні, вони дуже швидко вчаться. І якщо ти будеш розмовляти з дитиною як дитина, вони будуть реагувати як діти. Якщо ти будеш говорити з ними як з дорослими, вони будуть також себе вести як дорослі. Я завжди показую йому, що я тримаю його на високому рівні. Я поважаю його. І тому він тримається на відповідному рівні. Наступний прийом «Просто неба» психолог Антоніна Віговська влаштує у вівторок. Нагадаю, такі консультації з ініціативи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у Хмельницькому відбуватимуться до кінця літа. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Кіно «Просто неба» покажуть завтра у мистецькому дворику Хмельницької дитячої музичної школи №1. Усі охочі зможуть переглянути романтичну комедію «Пазл». Початок кіносеансу о 21:30. Цього разу ми демонструватимемо фільм аргентинського кінорежисера Наталії Смірнов «Пазл». Власне, фільм про те, як захоплення головною героїнею таким процесом, як складання картинок, так, складання пазлів, може вплинути, власне, на життя. У серпні, каже Ольга Брижань, у мистецькому дворику заплановано 2 покази артхаусного кіно. Нагадаю, першою стрічкою, яку тут показали, була біографічна драма «Запалюючі зірки». Її демонстрували 13 липня.
Завтра учасники чемпіонату України з велоспорту на шосе о 10-й годині розпочнуть змагання з групової гонки на околиці Хмельницьку. Як відбуваються такі змагання взагалі, ви зараз можете бачити. Жоден інший транспорт уже не може курсувати цією дорогою, тому задля безпеки спортсменів та водіїв на час змагань перекриватимуть шосе, повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. Завтра спортсмени матимуть заїзд на об'їзній дорозі від перехрестя в напрямку Кам'янця-Подільського до перехрестя у напрямку станції Богданівці. Рух транспорту призупинять з 9 ранку до 14. 28 липня на цьому ж відрізку дороги змагання триватимуть від 9 години до 17. 29 липня змагання велосипедистів відбуватиметься на Майдані Незалежності, де також призупинять рух транспорту з 8 ранку до 15 години. На цьому нам настав час сказати вам до побачення.